в руки поднимаю, ладно, понимаешь? Да, да. О, да, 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 да. Полез наверх. Только чуть-чуть гулять через леса. Не буду кладывать. Что там теперь? Надо было туда и два раза сломать. Ми думаємо брати по кусочках, відрізати, щоб на кришу не впало. Да. Так. По кусках, а потім залізти до середини, із середини. На кришу? Так. Да. Ти стій там, дивися, покажу. Я минулого року пам'ятаю, як там вони все. Чуть не поламали ноги. Так, так. Нічого, нічого. Тяні, тяні, на мене... Славик! Може так по кусочку відрізай, по малесенькому кусочку відрізай. Не, вон. Там дальше стука. Вот иди. О. Коленку на край. Я система проверяю, вас сейчас. Я просто хороший ракурс, да, зараз спрятал, зараз скажу. Не, не. Стоян, ми ще напевно залишимося зараз до них, але ще не знаю. Давай себе на пару, добре, з дуркою. Ні, ні, не далеко. 20 кілометрів. Да, витягнути? Так. Там ты без работы. Уважаемый, так. Аккуратно. Чи то одне впало, потім ви подзвонили. Я... Завтра можливо подзвонили. Так, вони подали канали. Новина, послідно.